Фахівці пенсійного фонду застерігають криворіжців від неперевіреної інформації та розповідають про випадки шахрайства, зафіксовані останнім часом. Йдеться про липові борги ФОПів перед пенсійним фондом, а тому спеціалісти радять підприємцям обов'язково перевіряти подібні повідомлення через месенджер. Шахраї почали надсилати повідомлення підприємцям Viber від імені Пенсійного фонду України, нібито про наявність боргів перед пенсійним фондом та вимогою негайно сплатити ці борги. В ході листування шахраї називають суму боргу, називають пеню та фінансові санкції, які будуть нараховані даним приватним підприємцям, та пропонують після сплати боргу прийти до пенсійного фонду та надати квитанцію. Звертаємо вашу увагу, що в Кривому Розі працює один відділ, що займається відпрацюванням боргів платників, який знаходиться за адресою вулиця Ярослава Мудрова, 85А, район автовокзалу. Ні в якому разі не перераховуйте кошти без з'ясування наявності у вас боргів перед Пенсійним фондом України, тим паче на картковий рахунок.